Спорткомплексе «Олимпиец» в субботу прошел международный турнир среди ветеранов по борьбе с самбо. В турнире приняло участие более 100 борцов из практически всех областей Украины, а также Беларуси и Литвы. Турнир проходит в Славутичи уже в третий раз и посвящается памяти героев Чернобыля. Славутич пережив на своєму віці чимало викликів. Переживаємо черговий, але розвиваємось, ми стоїмо на місці, завжди раді нашим гостям, завжди раді тим, хто до нас приїздить. А сьогодні у нас справжні майстри, справжні професіонали, ті, що залишились в спорті на все життя. Ми сьогодні розмовляли, тут кажемо, це такі позитивно-божевільні люди. Присвячувати своє життя тому, щоб займатися спортом, їздити на змагання, витрачати час – це треба мати дуже велику мрію. Я вас вітаю з тим, що ви сьогодні Славутичі. Я вам бажаю яскравих виступів, перемог, досвіду, майстерства, майстерності вам сьогодні точно достатньо. А переможе, мабуть, той, в кого найбільше бажання сьогодні буде, за ким буде удача. Яскравих перемог, свято вас і вітаю Славутичі. Дорогі друзі, поздравляю з нашим дуже великим праздником. Напоминаю, що це один із етапів підготовки предстоящему чемпионату мира, и то, что вот мы видим на ковре, нас, честно говоря, радует. У нас начало сезона, а мы уже в хорошей форме. Но расслабляться не приходится. Помним, что выйти из формы, просто войти в нее всегда, не всегда получается. Поэтому тренируемся, готовимся, хорошо разминаемся. И от лица участников я хотел бы поблагодарить городского голову Юрия Фомичева за финансовую поддержку и поддержку по всем вопросам, касающихся спорта. Давайте поприветствуем. От вас просто надо молодежи смотреть и радоваться, и завидовать вам, что вы в таком возрасте за свой счет, в принципе, считаете, едете за 1000 километров и участвовать в этих соревнованиях. Это вам слава и почет. И спасибо руководству, которое поддерживает эти мероприятия и делает для того, чтобы вы тоже получили отдушину и вспомнили свои молодые годы и встретились, как вы в молодости боролись, и друг друга поприветствовали. Слава вам всем! Главного судьи соревнований, пятикратного чемпиона мира по самбо среди ветеранов Николая Кобе мы поинтересовались, почему он не на татами, как на первом турнире 2 года назад. Я решил отдохнуть и трошки поправить здоровье. Ага. Так. А то есть на ближайшие турниры поедете на какие-то? Я думаю, на следующий рік. Велике діло Клімантов Юра заложив фундамент на розвиток ветеранського спорту. Я рахую, що ми учимо молодь, як треба себе виховувати у всіх, як кажуть, показниках, і як жити. Адже молодь зараз на життя дивиться скрізь пальці, здоров'я своє не береже, а це дуже-дуже-дуже прикро. Хто буде нам будувати нашу державу? Розумію. А як цей турнір? Турнір прекрасний. Прекрасний, так. Да. Тут є хлопці, є що подивитися. Є нові чи всі старі? Є нові, і дуже нові. Я хочу сказати, що у нас є чемпіони світу приїжджі. Це приїжджі із Литви, да? Да, білоруси хороші є. Прекрасно. Я думаю, що вони до нас будуть їздити. Вони дивляться рівень наших змагань. І ми стараємося судити так, як потрібно. Як треба. Як судейство. Так. Ми судимо так, як положено. От, суддівська бригада справляється, я підправляю, де треба, все в нас буде добре. Ну, я іще раз наголошую, що Клімантов, йому можна сказати пам'ятник, за те, що він піднімає і пропагандує наших ветеранів, котрі пропагують здоровий спосіб життя. А це основне, я так рахую. І взагалі самбо, взагалі, проти наркоманії, п'янства. Ми тільки за здоровий спорт. Проти наркоманії. Так. Самбо більше, так? Самбо ще більше. Тому що це наше самбо. Воно найбільше, як кажуть, самбічеське самбо наше найкраще. Дякую.
Здоровья вам и удачи. Спасибо. На соревнованиях. Спасибо. Турнир прошел в течение одного дня. Ветераны самбо проверили свои силы. Тренеры предварительно просмотрели лучших. Да и с будущими соперниками на чемпионате мира наши самбисты ознакомились лично. Остается пожелать, чтобы чемпионов мира из Украины после соответствующего турнира стало еще больше.